Перегнали вже Кнопу з родільного станка на її постійне місце проживання. А так як у нас там в тій кліточці був Петрович із курочкою, Петровича переселили вже сюди, ближче до тепла. Він тут ось кайфує, все є, всі умови, віп-условія. А Кнопа наша там, зараз покажу, де вона. А Кнопа ось, біля Снежки. Товаришують. У них все добре.